За 9 місяців на Мадейрі з нами сталося 4 історії з машинами. Ми купили Kia за 6 тисяч євро, а ще заплатили 2000 євро за ремонт. І машина так і не поїхала. Інша машина зламалась в день купівлі, а орендована за 40 хвилин до того, як нам треба було їхати зустрічати сина в аеропорту. Сьогодні я розповім, як все було і як не потрапити в таку ситуацію. Усім привіт! Мене звати Юрій. На цьому каналі я розповідаю про своє життя і реальний досвід за кордоном. А також я живу в Португалії вже 5 років. Підписуйтесь і ми починаємо. Чому нам потрібна машина на Мадейрі? Ті, хто живуть на Мадейрі, вони розуміють, що без машини тут дуже складно. Особливо, якщо ти живеш не в Фуншалі, а на півночі острова. Тут постійні круті підйоми та спуски. Громадський транспорт є, але він не завжди їде туди, куди тобі потрібно і коли потрібно. Наприклад, якщо їхати в магазин чи їхати в лікарню, а можливо до тебе і приїхали гості і треба зустріти в аеропорту, то без машини тут зовсім ніяк. Тому приблизно через місяць після переїзду ми вирішили купити свою першу машину на Мадейрі. Автомобіль коштував немалі гроші – 6 тисяч євро. Ми його знайшли на маркетплейсі в Фейсбуці. Дружина побачила гарне привабливе оголошення, де жінка продавала красивий автомобіль Kia Ceed. І, звісно, він привернув нашу увагу і ми захотіли його купити. Все виглядало ідеально. Ми написали цій жінці, домовились про зустріч і поїхали дивитись машину в Фуншал. Ми приїхали, перевірили машину власними силами, з її знайомим власниці поїздили по Фуншалу, потім він мені запропонував проїхатись самому. Ми проїхали на підйоми, на спуски, і нічого в машині не було чутно, нічого не стучало, ніяких звуків не було зайвих. Після того, як ми проїхались, ми, звісно, поїхали на СТО для того, щоб зробити комп'ютерну діагностику і бути впевненим майже на 100%. Поїхали до майстра, а майстер підключив комп'ютер, перевірив автомобіль, сказав, що нічого, ніяких помилок немає. Подивився ходову, подивився під капотом, вказав, що треба передні колеса міняти і робити розвал сходження. Нас це задовольнило, і ми на радостях, що в нас буде перша машина на Мадейрі, ми вже перестанемо орендувати машини і викидати великі кошти за них, побігли, звісно, оформлювати цю машину. І перший дзвіночок був, коли ми приїхали в офіс до знайомого нашої продавщині. Коли ми почали оформлювати машину, у продавщині десь загубилась справка про виплату кредиту, який вона брала на цю машину. І ще тоді нам треба було зупинитись. Але, звісно, ми були в ейфорії, нам хотілося отримати цю машину. І ми продовжували, вона сказала, що знайде цю справку чи замовить іншу. І обов'язково нам покаже. Вона навіть запропонувала подзвонити до банку, в якому вона брала кредит, і спитати, чи вона виплатила цей кредит. І, звісно, ми теж це зробили. І після того, як подзвонили, нам сказали, що кредит виплачен, довідку можна отримати через тиждень-два. Ми заповнили свої дані в анкету на договір купівлі-продажу і поїхали до банку, щоб розрахуватись з цією людиною, яка продає нам свою машину. І тут другий дзвіночок, що час зупинитись. Ми приходимо до банку, пробуємо перевести гроші її чоловіку на рахунок, і в цей момент гроші не переводяться. Банк блокує ці всі операції і перевести неможливо. Ми звертаємось до консультанта, який був в банку. Він каже, дійсно, на такі суми вони завжди блокують гроші для того, щоб зрозуміти, чи нема тут ніякої афери, махінації різних. Потім консультант дзвонить до головного відділу, підтверджує, що ми дійсно хочемо перевести, віддати ці гроші іншій людині. І гроші пішли. І тут
Ми знов не послухали другу підсказку. І продовжується далі. Після цього всього ми нарешті отримуємо свою машину і їдемо на ній додому. По дорозі в нас ще спускається колесо, і ми їдемо на СТО для того, щоб зробити це колесо і доїхати успішно додому. На СТО нам знаходять там пробите колесо, його заклеюють, і ми їдемо додому. І після цього місяць-півтора ми насолоджуємося неймовірною природою острова. Кожен день ми в нових місцях. Ми поїхали на один цікавий маршрут, а він дуже високо в горах. Машина почала дуже тяжко їхати вгору. І після того, як ми заїхали, я почув, де задні колеса, якийсь дивний запах. Я ще щось думав, що це тормозні колодки. А виявилося, що це зовсім інша проблема. І далі я розповім вам, що ж сталося і де нас обманули в цій ситуації. І чому власниця знала на 100%, що машина довго не буде працювати. Приблизно через 1,5 місяця ми помітили, що машина не тягне вгору. А на Мадейрі, де їздиш гірськими дорогами, це серйозна проблема. Тоді і почались наші поїздки до сервісу. Ми приїхали на СТО. Перше, бо їх буде 3. Майстер подивився машину навколо, підняв капот, перевірив, каже, я проїдусь в горку, подивлюсь, як вона себе буде вести. Проїхався він вверх-вниз, приїжджає, каже, з машиною вашою все добре, ніяких проблем в ній нема. Ми йому кажемо, ну як це добре, якщо ми їхали і вона взагалі на підйоми не їде. Він так здивовано на нас подивився, каже, я тільки що проїхав, все працює. Проблем ніяких нема. Добре, нема то нема. Повертаємося ми додому, піднятись не можемо, бо в нас високий підйом, коли їхати додому. І почав ще чорний дим йти. Ми на половині дорозі зупинились і вже не знали, що робити. Бо машину вгору не тягне і вона котиться назад. Якось я її допхав до верху за допомогою дружини. Привезли машину, поставили і на другий день поїхали до іншого майстра. Також приїжджаємо, нам порекомендували цього майстра, кажуть, він найкращий тут на півночі острова. Все він зробить, діагностику і все, що щось треба, зремонтує. Ну ми ж з великою надією їдемо до цього майстра. Він також підключив комп'ютера, каже, що я проблеми взагалі не бачу, все у вас добре. Я не знаю, в чому проблема. А в нього, коли виїжджати з СТО, в нього такий високий підйом. Ну ми розвернулись і їдемо, думаємо, ще будемо шукати нового майстра. Як тільки виїжджати, виїхати не можемо. Спускаємося назад. І чорний дим дуже сильний йде ззаді з труби. Він це побачив. Каже, а ну почекайте, зараз я дещо ще перевірю. Ще раз підключає комп'ютер, щось подивився, каже, дивно, каже, але у вас все добре. Знаєте, в мене тут є дуже гарне СТО, каже, в Фуншалі. Фуншал дизель називається. Я вас запишу, і вони 100% знайдуть проблему і її швидко вирішать. Записав він нас на це СТО, ми йому подякували. На наступний день приїжджаємо туди, а там, мабуть, машин 200 стоїть на вулиці, всередині. І там таке відчуття, що там дуже великий оборот цих машин. Ми поставили машину, пішли, позвали майстра, він прийшов. Один молодий хлопчик подивився, комп'ютер підключив, каже, ну нічого нема, у вас ніякої зовсім проблеми. Позвав старшого, старший прийшов, руку засунув під капот, рука стала в нього чорного кольору, він дивиться на мене і на дружину, посміхається і каже, бачите, я знайшов цю проблему. Ми питаємо, а що ж сталося, що з машиною? Він каже, що сажа попадає під капот. Треба, каже, час для того, щоб правильно діагностувати, подивитись, перевірити, в чому ж справа. І ми вам, звісно, подзвонимо, як тільки зрозуміємо. Ми питаємо, а скільки часу треба? Ну, десь 2-3 дні. Ну, добре. Залишаємо машину, їдемо собі додому.
вже задоволені, що ми вже поремонтували машину і будемо їздити далі по острову і насолоджувати життям. І тут ні, проходить 3 дні, 4 дні, а нам ніхто не дзвонить. На 5-й день дзвонимо. Майстер каже, у вас проблема, мабуть, з двигуном. Звісно, у нас настрій вже пропав. І він каже, але нам треба дещо ще перевірити. Якщо ви дозвіл даєте відкрити верхню кришку, то ми перевіримо і на 100% будемо впевнені. Ми кажемо, ну звісно, якщо ви знаєте точно, чи це двигун, щоб нам розуміти, ремонтувати чи не ремонтувати, чи буде це дорого коштувати, чи це буде дешевше. Тоді ми зможемо прийняти рішення і вам сказати, чи треба його ремонтувати. Добре, чекаємо знов тиждень, нам знову пообіцяли подзвонити. В Португалії на Мадейрі острові це нормально, коли вам обіцяють подзвонити і не дзвонять. Значить, треба все брати в свої руки і самому дзвонити і взнавати, що сталося. Проходить час, ніхто не дзвонить. Ми дзвонимо знову. І він каже, відкрили кришку, подивились, каже, у нас для вас гарна новина дня. У вас з двигуном все добре, ремонтувати його не треба. Та у вас просто, каже, турбіна заклинила. Та, каже, фільтр DPF сажовий забитий, і його треба почистити. Добре. Скільки це буде коштувати, питаємо. Каже, ну ми точно не знаємо, треба замовити, потім ми вам скажемо. Ми питаємо, ну хоч орієнтовно, щоб ми розуміли, чи варто його це все робити. Він каже, ну десь орієнтовно до 2000 євро. Ну добре, звісно, це дорого дуже для нас. Але що робити? Машину хочемо відремонтувати, тому треба робити. Якщо це основна проблема, і більше ніяких проблем немає, то давайте зремонтуємо. Все, домовились, сказали, знову нам подзвонять, ми знову, як завжди, чекаємо, ніхто не дзвонить. Проходить 2 тижні, дзвонимо, нам кажуть, що ми замовили запчастини, а вони щось не те дали, тому ми знову відправляємо в Лісабон і назад чекаємо. Проходить тиждень, 2, 3, ми знову дзвонимо, він каже, що ще не готово, ще тиждень десь. І після цього він дзвонить нам сам. І каже, прийшла запчастина, ми її поміняли, але, на жаль, проблема залишилась. Машина все одно тяжко їде вгору і все одно димить. Ви казали, що проблему треба поміняти тільки турбіну, почистити фільтр і на цьому все. Ну от зараз отака проблема. Ви робили діагностику, ви ж нас так запевнили, що все буде добре. Ну так сталося. Вони кажуть, все-таки проблема з двигуном. Може форсунки, може, каже, якісь ще запчастини в двигуні. Ми кажемо, добре, перевіряйте, спитали, скільки це буде коштувати, ще додатково. Він каже, що діагностика буде 60 євро коштувати. Перевірили, подивились. Через тиждень ми приїжджаємо туди. Він каже, що ми не знаємо, що там, треба розбирати повністю двигун і шукати. Задаємо зразу питання. Дивіться, ми коли до вас приїхали, ви зробили діагностику, передивились, купу часу витратили нашого. Сказали, що це спочатку двигун, потім сказали, що не двигун. Зараз ви зовсім інше кажете. Він розводить руками, каже, ну ми все зробили, щоб машина ваша їздила. Потім після цього я проконсультувався зі своїми знайомими, з іншими майстрами, нашими українськими, які є на Мадейрі. І вони сказали, що розбирати двигун це буде коштувати дорожче, ніж купити новий. Тому краще купити новий і поміняти. Це буде дешевше. І після того, як ми взнали, скільки буде коштувати двигун новий, а він буде коштувати десь орієнтовно 2000 плюс ще біля 1000, мабуть, робота, то ми так подумали, що досить з нас. Ми зрозуміли, що нас тут вже більше всього обманули, сказали спеціально іншу причину на початку, що ми заплатили за турбіну, за фільтр, а потім вже сказали основну проблему. Отак буває. В чому ж вина продавчиня, яка продала нам Kia Ceed? Коли ми попросили майстра цього СТО написати на папір, в чому проблема? Бо ми, якщо чесно, вже думали подавати на неї до суду. 6 місяців ще від покупки не пройшло, вже були такі випадки, коли людям повертали гроші. І ми збирали вже ці документи і попросили спеціально на цьому СТО,
щоб нам цей документ зробили. І вони написали, що ваша машина взагалі могла загорітись. Не знаю, звісно, чому і як, бо я не спеціаліст по автомобілях. І вони ще, забув вам сказати, зробили ще тест і знайшли, яка причина була, що низька компресія в другому циліндрі в двигуні. І вони кажуть, що ця поломка була ще до купівлі цього автомобіля. І вона про це знала. Тому вона швидко його і продала. Ми заплатили за ремонт 2000 євро і чекали майже 2 місяці. Але головна проблема так і не зникла. І тоді ми зрозуміли, що потрібно шукати інший варіант. Після того, як ми зрозуміли, що нам не вдасться відремонтувати цю машину, ми вирішили її забрати додому і поставити, поки не знайдемо дійсно надійного майстра. Тому я в кожному відео вам кажу, якщо ви маєте досвід ремонту машин, будь ласка, приїжджайте в Португалію чи на Мадейру. Вас тут вже давно чекають. Пішки багато не знаходиш від нашого будинку. Треба щось шукати. І ми вирішили з ремонтом зупинитись, а зараз купити недорогу стареньку машинку, яка нас буде возити тимчасово, поки ми відремонтуємо свою. Я почав питати по знайомим, де краще купити старенький автомобіль для того, щоб можна було їздити. І один знайомий нам порадив, дійсно, з його слів, дуже відповідальну людину, майстра, який ремонтує недалеко від нас на півночі автомобілі, і каже, він ще й продає їх. Ми написали цьому майстру, спитали, які в нього машини є, він там назвав 2-3 моделі, які були доступні на той момент. І ми сказали, на яку ціну ми розраховуємо, а ми тоді розраховували на десь 1300-1500 євро, не більше. І цей майстер нам підібрав такий автомобіль, Шкоду Фабіо 2002 року. Поїхали, подивились, все було добре. Наверх, вниз, він без проблем сказав, їдьте, перевіряйте, собі дивіться під капотом. Він взагалі залишив нам машину і пішов собі до майстерні ремонтувати далі. Подивились, виглядало непогано. Були, звісно, це стара машина 2002 року, звісно, є завжди в таких машинах якісь нюанси. Але для того, щоб їздити, нам вона підходить. Цю машину вже не перевіряли ніде, бо з надією того, що це людина ремонтує ці машини. І була якась довіра, тим більше нам знайомий порекомендував цю людину. Оформили і поїхали також по своїм справам. Півдня проїздили, ще на пляж заїхали, скупались, заправили ще на 50 євро. А їдемо вже назад ввечері додому, заїхали в магазин, виїжджати з магазину і знов передача перша не включається. Ви уявляєте, після такої проблеми, яка була в нас в першій машині, що ми довго її ремонтували, якщо чесно, тяжко було дуже в той момент. І ми знов не можемо поїхати. Якось підштовхнули, розвернули, включили другу і поїхали. Потім почала вроді перша по дорозі включатись так періодично. Трохи проїхали і підніматись на гірку, як їхати з півдня на північ, а в наші там тунель 3 кілометри, самий довгий. І перед цим тунелем якраз на цій гірці, а підйом там дуже високий, і машина не включається передача і не їде вперед. Я ставлю швидко її на ручник, пробую все-таки поїхати, і вона не хоче. Щеплення провалюється. Якось ми її допхали до обочини. І тут, мабуть, на щастя, з'являються наші ангели-охоронці. 2 португальців. Вони спитали, в чому проблема. Ми розповіли, що ми купили сьогодні ж машину тут недалеко. А до того села, де ми купляли, буквально від цього місця 4 кілометри, бо тунель 3 і десь кілометр ще вниз треба їхати. Він подивився, а ще пішов такий запах, як згоріло щеплення. Він подивився, каже, щепленню кінець, все. Ви не зможете кудись поїхати. Розповіли, де ми купили. Він зразу дзвонить цій людині
Виявилося, що він його ще знає. І каже, ти продав сьогодні людям по-португальськи цю машину, і люди от стоять біля нас, в них щеплення зламалось, і вони їхати далі не можуть. Приїдь, розберись з цією ситуацією. Ну, він, чуємо, звісно, каже, що в машині все було добре, машина працювала і щеплення було ідеальне. Але він щось по-своєму там почав на нього казати, я так зрозумів погані слова. Поклав слухавку і каже, ви не переживайте, зараз він приїде і всі питання ви з ним вирішите. І дійсно, хвилин через 20 він приїжджає з здивованим обличчям, що сталося. Що він каже, ну я ж вам зранку давав, машина працювала, все було добре. І за півдня таке могло статися. Поговорив, всі щось теж подивився, понюхав, каже, ну да, це щепленню кінець. І каже, ви можете розірвати наш договір, і я можу повернути гроші. Ми, якщо чесно, в той момент так зраділи, бо у нас, якщо чесно, вже надії не було. Ми, звісно, погодились, вони повернули нам зразу гроші, ще завезли додому. Ми дуже вдячні тим людям, які дійсно нам зустрілись на нашому шляху і допомогли нам вирішити цю ситуацію. Тому завжди в світі є, хто може допомогти. В будь-якій ситуації. Головне в це вірити. Ми приїхали додому, ми такі були щасливі. Мабуть, як коли ми купляли свою першу машину і раділи, що ми будемо насолоджуватись цим островом. Але слава Богу, що так сталося. Далі я розповім, як українець на Мадейрі здав нам машину, і вона також зламалась. Після купівлі другої машини ми деякий час використовували орендні машини і їздили. Довго так не могло тривати, звісно. А ще я повинен був приїхати син з Польщі, і треба була машина, бо він приїжджав майже на 20 днів. Ми спочатку думали взяти знову в оренду машину, але порахували, що за 20 днів вийде дуже кругленька сума, і вирішили пошукати інші варіанти. Можливо, знайдеться якась людина, українець, який зможе нам допомогти, чи, можливо, здати свою машину в оренду, якою не користується. І я почав шукати в Телеграмі, Фейсбуці, в групах, де спілкуються українці. І в Телеграмі знайшов повідомлення людини, яка живе на острові і здає свої машини, і можна було орендувати цю машину за 25 євро. Звісно, нас ця ціна зацікавила, бо якщо орендувати машину десь офіційно в орендних компаніях, то там коштувало, особливо це вже було літо, один день десь від 40 євро. Ми домовились, і нам машину прямо ця людина перевезла аж на північ острова Мадейра. Я, звісно, коли сідаю в машину, зразу дивлюсь, перевіряю, чи в ній все добре, бо досвід попередній вже навчив. Починаю їхати, а в неї знову, як і в попередній машині, тяжко включається перша передача. Я спитав власника, чи воно так повинно бути, чи це нормальна ситуація. Він сказав, так, це все добре, трохи більше сили треба. Ну добре. Спустились, їдемо по дорозі і відчуваю, що педаль щеплення дуже легка і вона так майже провалюється. Я задаю питання власнику, кажу, чи так повинно бути, чи це нормально, чи міняли щеплення. Він каже, так, звісно, щеплення нове, міняли, все добре. Я звик людям довіряти, дуже рідко не довіряю людям. І ми їдемо, ми завезли цю людину на південь острова, де він жив, і поїхали по своїм справам. І потім ми повинні були зустрічати, їхати сина в аеропорт. І за 40 хвилин ми виїжджаємо з того місця, де ми були, і перша передача в машині не включається знову. Думаєте, співпадіння? Друга машина в підряд? Я вже в той момент, якщо чесно, думав, що щось не так зі мною. Чи я вже перестав нормально їздити на машині. Пробую, включаю, вона не включається передача. Щеплення майже теж провалюється. Дружині кажу, знову така сама історія. Вона дивиться, ми вже від цього стресу починаємо сміятись. Вже, якщо чесно, не знали, що робити. Дзвоню власнику, кажу, така от ситуація. Він каже, та не може бути, каже, все працює. Каже, ти сильніше попробуй. Можливо, щось там погано заходить.
Я пробую трохи сильніше, все та ж сама ситуація. Автомобіль чужий, я ж не можу силу перекладувати. Дзвоню, кажу, що не виходить, нічого. А нам бачимо по часу ще й з сином їхати. Він каже, добре, я зараз приїду. Як і попередній, здивовано дивиться на мене, на машину і каже, це ж працювало, все було нормально, що таке? Сідає за машину, та сама історія. А ще й щось шуміть почало, щось таке, такий звук тяжкий був, як вроді щось відламалось. Ми кажемо, ну тоді треба повернути гроші. Дякуємо йому за те, що він також швидко повернув гроші, без всяких проблем. Він залишив свою поломану машину, сів на свою, на якій приїхав, майже вибачився, сказав сорі, звернувся і поїхав. У нас залишалось 20 хвилин до зустрічі сина. Ми визвали таксі і поїхали в аеропорт. І в цей день витратили на таксі орієнтовно 100 євро, забрали сина і повернулись до нас на північ з півдня. І далі ми проїздили всі дні на орендованій машині. Де краще орендувати машину? Та що перевірити для того, щоб не було таких випадків, як у нас? Після цього випадку я зрозумів одне, що я більше у приватних осіб орендувати машину не буду. І вам раджу, завжди орендуйте у офіційних компаніях, які можуть надати страхівку. І бажано без депозиту. Бо коли в них є ваші гроші, це завжди ризик залишитись без них. Дивіться страхівку, що вказано в ній. Перед тим, як взяти машину, попросіть на ній проїхатись. Перевірити, як працюють передачі, як вона здає назад, чи нема зайвих звуків, які не повинні бути. Подивіться на колеса, це головне. Бо на Мадейрі багато машин їздить з лисими колесами. А коли ви їдете в гори з лисими колесами, не дуже комфортно і безпечно. Тому перевіряйте машини дуже добре. Дивіться відгуки обов'язково. Є на Мадейрі 2-3 компанії точно, яким можна довіряти. Одна компанія знаходиться в Сан-Вінсенте на півночі острова, біля заправки Галп. Ми там не один раз брали в них машину і в більшості випадків було все добре. Вони не беруть депозита і роблять знижки, якщо ви дуже на багато днів берете. І друга компанія, не пам'ятаю, як друга називається. Я залишу назви компаній під описом в цьому відео. Якщо вам буде потрібна машина, це не реклама, будь ласка, користуйтесь. Ми майже 9 місяців від'їздили на орендних машинах і витратили купу грошей. І дам декілька порад для тих, хто хоче купити машину на Мадейрі. Ні в якому разі не купляйте машину на Мадейрі. А якщо навіть таке станеться, обов'язково робіть дуже глибоку діагностику, перевіряйте двигун на компресію, обов'язково, щеплення, коробку передач, бо це основна проблема поломок на острові Мадейра. Із-за того, що там багато підйомів, машини просто не витримують. А ще вони беруть, що роблять. Вони з орендних компаній продають ці машини на стенді. Ти бачиш, що там пробігу 40-50 тисяч, радієш від щастя, що ти знайшов таку машину, а насправді це просто убита орендна машина. Тому будьте обережні. Краще чи купляти з майстром, який дійсно в цьому розбирається і може перевірити машину повністю. І зробити всі діагностики, які потрібні. І розкажіть, чи траплялись з вами подібні історії при оренді чи купівлі автомобіля? Якщо вам цікаве реальне життя за кордоном та мій досвід, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Це допомагає розвивати україномовний контент.